Василий – привітливий, доброзичливий та хоробрий. Таким згадують друзі та колеги загиблого захисника Івана Терещенка. Свій військовий шлях чоловік розпочав у 2014-му. Тоді вступив до лав добровольчого батальйону «Азов», розповідає його побратим Кирило Спас. Познайомились з Ванею. Познайомилися з Ванею. Така весела історія була. Це був початок Майдану, початок революції. Ми познайомились з ним, захищаючи обладміністрацію від тітушок так званих. Тобто пройшли з ним спочатку Майдан і Запорізький, і Київський. Після вирішили вступити до лав добровольчого батальйону, на той момент «Азов». Згодом Іван Терещенко перейшов до 72-ї окремої механізованої бригади, розповідає Кирило Спас. Він своїх побратимів завжди захищав, любив. Він за себе ніколи так не переймався, як за людей, які поруч. Коли брав участь в АТО ООС, приїжджаючи у відпустки додому, Іван працював у стрілецькому клубі, розповідає його колега Роман Вінник. Навчали людей поводження зі зброєю. Виникали якісь суперечки з ним, тому що молодість, невпевненість, знання були не на рівні. Навіть недостаток яких знань він компенсував своєю наполегливістю. Торік, 24 лютого, Іван Терещенко вступив до лав Запорізької окремої бригади ТРО. Був розвідником, розповідає військовослужбовець Євген Олексенко. І навіть ризикуючи життям, продовжував будувати плани на майбутнє. Ми займалися активно, так би мовити, у спілці ветеранів діяльністю після війни. У нас багато було планів після війни, але ж ви розумієте, що перемогти для початку. Це був у нас основний план. Іван Терещенко загинув 7 червня під час виконання бойового завдання. Попрощалися з захисником за традиціями рідновірів. Після кремації його прах поховають на кладовищі Святого Миколая, розповіла дівчина Івана Анастасія. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.